Небезпека на вулиці. 11-річна дівчинка поверталася зі школи, коли на неї напала зграя собак. Через пошкодження частини стегна дитина потрапила до лікарні. Батьки звинувачують місцеве підприємство, охоронці якого підгодовували тварин. Але підприємство звинувачення відкидає. Мовляв, безпритульні собаки просто жили поруч. Деталі у Діани Корсун. У Харкові на дитину напали собаки. 11-річна дівчинка поверталася зі школи, коли на неї накинулась зграя собак. Рятували дитину від тварин випадкові перехожі. За інформацією мерії, постраждалу дівчинку з укусами нижньої частини стегна доставили в лікарню. Дані про особистість дитини не розголошують, мовляв, на це не дали згоди батьки. Місцеві говорять, собак утримували охоронці підприємства «Основ'янські дистанційні колії». Та на підприємстві кажуть, що до собак жодного відношення не мають. Безхатні тварини нібито просто жили поруч. Прибегали откуда-то. Та виявилось, що дитина не єдина жертва цих тварин. Нападали собаки і на Олексія, коли той повертався з роботи. Чоловік каже, тоді його найбільше вразила реакція охоронців підприємства. Я йшов буквально 10 метрів від зупинки електростанція, йшов на роботу. І вони тут сиділи, грілись на сонечку, і отам метрів 20 туди напали на мене. Ззаду, вони покусали мене не дуже, лише за ногу, розірвали штани. Повезло, що я був в двох штанях, і вони не дуже мене прокусили. Я ледь відбився рюкзаком від них. Вони постійно за воротами сидять. І охоронці взагалі нічого. Вони стояли, дивилися, як на мене собаки нападали. І вони хоч би що. Та нападали ці собаки не лише на нього, каже Олексій. Зовсім недавно йому довелось рятувати від нападу велосипедиста. Буквально ще 2 неділі назад теж я йшов на роботу, і собака напала на, їхав якийсь хлопець на велосипеді з сумками, і вони теж на нього напали. Я теж йому допомагав, ми там камнем відбивалися чуть далі. Коли знімальна група приїхала до цього підприємства, собак тут же не було. Ще зранку їх відловила служба поводження з тваринами. Тож, хоча підприємство відкидає звинувачення, кінологи виловлювали тварин саме на території підприємства, каже директор Центру поводження з тваринами Юлія Шаповалова. Наши ловцы неоднократно обращались к сторожам, к охранникам территории с требованием посадить собак на привязь или не допускать их попадания за пределы территории. На что игнорировалось всегда охранниками. Собаки, которые наносили покус, они помещены на карантинную площадку на Сидора Ковпака. Это государственная ветеринарная служба. Будет наблюдать теперь этих собак на предмет заболевания бешенством. На сайті міської ради харків'яни розмістили петицію щодо бродячих тварин. Просять вирішити цю проблему. Діана Корсун, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.